Школярі хмельницьких шкіл вчитимуть жити мирно. В області запроваджено нову програму профілактики підліткової злочинності. Вона передбачає створення шкільних служб порозуміння. Все для того, аби навчити дітей вирішувати конфліктні ситуації мирним шляхом, без участі дорослих та поліцейських. На сьогодні в нас в Україні зазначений проект існує і успішно діє в певних областях держави. Тому ми, вивчаючи досвід як іноземних колег, так і наших колег з інших регіонів держави, вирішили запропонувати таке впровадження цього проекту саме в місті Хмельницькому. На сьогодні об'єднаною територіальною громадою Наркевичі вже проголосовано та прийнято на виконання модель тривневої унальної превенції, яка в себе включає створення цих шкільних служб порозуміння. Це в нас на території області перша ластівка. На Хмельниччині про школи порозуміння поки що лише чули, а от у сусідній Вінницькій області вже помітні результати аналогічного проєкту. У Жмиринській гімназії він вже діє 9 років. Педагоги кажуть, що успішно. Медіація – це спосіб вирішення конфлікту, який є конфіденційний, добровільний, за участі третьої нейтральної сторони – медіатора. І саме цього ми хочемо навчити дітей всієї України. І Хмельниччина, звичайно, не є винятком. Медіатори, саме вони, виступають посередниками у вирішенні конфліктів між школярами. Роль медіаторів виконуватимуть самі учні, яких до цього спеціально готуватимуть. Саме вони залагоджуватимуть непорозуміння серед однолітків. Діти в школах не так часто довіряють дорослим, і тому, звичайно, хочеться, щоб були ті, кому діти будуть довіряти. Наш досвід показує, що діти довіряють більше своїм одноліткам. Тому, якщо будуть в навчальному закладі такі учні, які вміють самостійно вирішувати конфлікти, повірте мені, це дуже велика допомога для навчального закладу. І правоохоронці, і педагоги сподіваються, що такий проект зацікавить школярів і допоможе знизити рівень підліткової злочинності в області. Тетяна Ворожцова для інформаційного випуску.